Але Пресвяту Діву Марію в образі її Почаївському вірники у єпархіальному храмі преподобного Амфілохія Почаївського в Ужгороді. Молюся за тебе, як за Очолив божественну літургію єпископ Ужгородський і Закарпатський Версунофій. Даруй мир і благоденство Україні нашій, заступництвом твоїм владичице, утверди православну віру Україні нашій і в усьому світі, церкву апостольську і соборну на приниження не віддай, устави святих отців навіки, непохитними збережи і всіх, хто до тебе вдається, від рову загибельного спаси. До святкового богослужіння долучилося і духовенство Закарпатської єпархії Православної церкви України. Найперше, ми молимося вдома, коли маємо якусь скорботу, коли маємо якісь випробування. Мами, які зараз моляться за наших воїнів, наших захисників, які стоять зараз у полум'ї вогню, у пекельному місті, там, де є межа між життям і смертю. І ось саме в цей момент молитва матері, молитва захисниці, жінки, яка стоїть на сторожі спокою, на сторожі спасіння, найперше, своїх синів. Чудотворна Почаївська ікона Божої Матері – одна з найшанованіших православною церквою. Вшановуємо один з найвідоміших образів Богородиці, який носить назву Почаївська. Оригінал цього образу знаходиться у Свято-Успенській Почаївській лаврі, в місті, з якого я виходець. Ось, власне, вже і в нашому храмі є теж ікона Богородиці, яка, як ви бачите, висить над царськими вратами. До цієї іконочки люди, вже і наші, сходять тут, просять Богородицю про свої різні потреби, моляться. Уже неодноразово ми бачили чуда, які звершені від цієї ікони, які відбулись в нашому храмі. Тому віримо, що Пресвята Богородиця чує наші молитви і віримо, що так, як вона оберегла Почаївський монастир від турецької навали, точно так само вона покриє своїм омофором і воїнство наше українське, яке зараз виборює нашу незалежність. Ікона Богоматері Почаївської вшановується також і Римо-католицькою, і греко-католицькою церквами.